Основні завдання, які ми маємо по цьому форуму, це надати гостям інформацію про наш інвестиційний потенціал, про інвестиційну привабливість міста Києва, про нашу прозорість, відкритість і готовність співпрацювати по всіх напрямках. Цільова аудиторія цього форуму – це як вітчизняні інвестори, так і міжнародні інвестори в першу чергу. Це представники посольств, міжнародних фінансових організацій, засобів масової інформації, крупні компанії, інші. Я абсолютно впевнений, що представництво буде дуже високим. Додаткову інформацію ви можете отримати на нашому веб-сайті, присвяченому цьому форуму. Він звучить точно kyivinvestforum.com.ua. Там є більш детальна інформація. Програмою форуму передбачені наступні панелі, які будуть проводитися паралельно. Це Київ як туристична дестинація, візія 2025, Київські острови, зона відпочинку та спорту, можливості для інвесторів, Київ на міжнародній мапі ділового туризму, Поділ – старе місто в новому обличчі, Київ як місто кіноіндустрії, ревіталізація об'єктів та культурний менеджмент і хай-тек туризм. Це ті панелі, які будуть розглядатися на цьому форумі. В програмі будуть спікери з різних країн, виступи представників міжнародних різних організацій. І в першу чергу буде презентовано наші інвестиційні проекти, яких більше 40, на загальну суму до 9 мільярдів гривень. Вже зареєстровано більше 700 учасників з 19 країн. І, до речі, хотів би дати інформацію, що форум буде відкривати особисто прем'єр-міністр України Гройсман Володимир Борисович, мер Києва Кличко Віталій Володимирович. І на сьогодні, я, користуючись нагодою, хотів би запросити всіх на цей форум, який почнеться завтра в 9:30 в виставковому центрі «Парковий».